тарілку або улюблену вазу, не засмучуйтесь. Завжди можна знати, що треба зробити з склом, яке залишилося. Сьогодні в нашій студії Ольга Скорицька, майстриня, яка з скла виготовляє картини, просто надзвичайно гарні. І сьогодні ми зможемо про це більше трошки поговорити. Рада вас бачити сьогодні, пані Олю. Такі неймовірні гарні роботи ви принесли з собою. Ці дві картини – це скло. Це бите скло, яке ось тут замість листочків у нас використовується. Так? Є ще і не тільки там. Подивіться, основа. Основа ось цей пісочок – це теж бите скло. Тому ми поговоримо і про картини, і поговоримо ще про ось ці гарні дерева топіарі, які у вас є. І ми ще дізнаємось, як же класно використати той матеріал, який є ось тут у нас. Тому хочу одразу запитати, як же так дійшли ви до того, щоб використовувати бите скло у своїх роботах? Мені завжди дуже подобались картини, виконані янтарем. Ходила, любовалась, і однажды у мене з'явилася така мисль. Думаю, ну чому все время жовті листя? Мені хочеться зелені листя или білий сніг. Взяла бутылку коричневую, разбила ее и попробовала, как янтарь, выложить крону деревьев. Ничего себе! Вот. Потом зеленые деревья, вот елочки, березки. Ну и так постепенно к снегу перешла из битого хрусталя. Вы бьете посуд в дома? Нет. Разбитые хрустальные рюмки, те, что люди выбрасывали, приносят мне. Угу. Я плотно заворачиваю все это, бью, потом просеиваю, чтобы снег получить. Если это кусочки, разбираю на размеры больше, меньше, все это по стаканчикам, по баночкам у меня. И затем выбираю картину. Ну, я сама не пишу картины. Или репродукцию, старый календарь, или картины покупаю. И вот уже кроны оформляю. Дуже гарно виглядає, і тут такий ефект від скла, скло блищить, да. Скло має об'єм, дуже гарно виглядає сніжний, криштальний такий відблиск, який є от на даху, наприклад, чи ось там от зимова картина, просто надзвичайно гарна, я покажу її ближче, так візьму, хочу показати ще вам усім, щоб ви так само, як і ми, помилувалися тут цією роботою. Ну, дивіться, яка вона. Ну, невже це не диво? Коли ми можемо тут використати сніг, подивіться, тут же видно його, і насправді він схожий на натуральний. І сніг, і ялиночки, і все виблискує. Ну, а тут жовте, це, мабуть, теж якийсь вид скла, так? Це коричневе стекло, да, від пивної бутилки. Дуже гарно, надзвичайно гарно виглядає ця робота. Особливо добре видно, коли починаєш дивитися ближче, але вона і здалеку такий дає об'єм надзвичайно гарний. З приводу того, як зробити, наприклад, далину і близькість самого об'єкту, я думаю, що ви теж про це замислювались, бо я дивлюся, що тут є трошки інші, ну, скло більше, а там менше, да, так? Да, да. Це залежить від розміру. Все, ну, я по картині, я вижу, де крупніше листя, де мельче, от на цій картині, наприклад. І в залежності від цього беру розмір стекла і викладаю на клей ПВА. Оце клей ПВА, він тримає? Так. Да. Ага, нічого собі. Це ж той новий, який зараз продається, так? Колись, кажуть, ПВА був іншим, а зараз, ну, зараз він вже не має таких властивостей. Чи склеює? Склеює, ну, я раніше, да, починала тим клеєм. Ну, дивіться, якщо, наприклад, ми все це розклали, ми посипали, а потім перегортаємо картину, і все і лишнє, це відпадає. Ні, лишні тільки ті детальки, які не змогли приклеїтися, не успели, они высыпаются. Вони лише висипаються, да, а решта, те, що нам потрібно, все залишається. Якщо, наприклад, вам потрібно зробити ще більший об'єм, то ви поверху того, що ви вже зробили, можете нанести ще? Чи вже ні? Чи вже не потрібно? Могу, ПВА, все, склеюють, все тримає. Чи залишається потім слід від клею на роботі? Ні.
не остается. ПВА – вот такой клей, который не оставляет следов, и все замечательно держится. Угу. И... Навіть якщо це такі от великі шматочки, я дивлюсь, що тут, ось тут, наприклад, угу, листочки оці, вони менші трохи, тут більші, да, але ж все одно вони повинні триматися. Ну, основа клея держит любой размер, угу, стекла. Чи з часом вони починають обсипатися у вас? Нет. Нічого не обсипається? Не обсипається. Все так. Все замечательно. Ну, я ще от хочу показати ще таку роботу. Подивіться, тут є ще і окрім скла, тут ще є якісь камінчики. Я не знаю, що це таке. Розкажіть, будь ласка, пані Олю, з чого ви зробили квіточки? Це цвіточки... Как сосулечки продаются такие цветочки из крупы. Ага. Я их режу и использую. Теж так, створюєте такий об'єм. Ну, надзвичайно гарно це виглядає, вот бачите? Если здесь, например, красное стекло. Угу. Когда-то мне одна родственница привезла битое стекло из Западной Украины. Угу. В костюле делали витражи. Угу. И остается живой. Самые разнообразные цвета. И вот благодаря этому ось я их использую. Як? Тобто ви вже тепер маєте професійне скло, да, яке використовують для таких от великих робіт, так? Вам комусь дарують такі подарунки, інші, так? А вам дарують бите скло. Я була щаслива. Тобто таке неймовірне щастя. Стільки матеріалу, так? Да. Коли привезли бите скло і різних кольорів, і різних розмірів, і тепер можна з нього зробити все, що завгодно. Чи пробували ви на склі щось робити? Тобто не використовувати бите, а, можливо, цілі шматочки? Ні. Цього немає такого в вашій творчості? Ні. Насправді треба робити, творити те, що вам до душі, те, що вам більше хочеться, так? Чи є якісь роботи, можливо, відомих художників, які б ви хотіли вже трансформувати під ваш образ, зробити зі скла, можливо, якісь елементи? Ну, в общем, я думала Дніпропетровськ, ну, старий Дніпропетровськ, бывший. Угу. Чорно-білий, є коричневі там фотографії. Вот їх у мене план зробити Дніпропетровськ вот именно в стеклі. Такі нічого картини. Собі. Скляний Дніпро, так? Да. Скляний Дніпропетровськ буде в ваших роботах. Це дуже класна ідея, насправді. І треба знайти, можливо, фотографії старі, да, так, ті, да, репродукції, да, да, десь їх роздрукувати гарно, щоб це виглядало, і потім далі вже оздобити їх різним видом скла. Насправді, робота дуже кропітка. І я розумію, наскільки це важко все це зробити, відзнайти. І, мабуть, найголовніше – це розсортувати матеріали. Це перший етап. Але він найскладніший. От що ви, як ви потім дивитесь, чи можете ви одразу зрозуміти, де буде маленьке скло, де буде більше, а де треба взагалі в борошно все це розмолоти? Я, коли готовлю матеріал, я одразу ж його розбираю по різним стаканчикам, як говориться. Крупніше, мельче, мельче. І коли вже у мене картина передо мною, я бачу, де... Мелкие детальки нужно использовать, где песочек, где крупные. Угу. И уже материал у меня готов. Готовый, так? Да. А, просеивать, все, да, это дивитися. Да. А как тогда пальцы реагируют ваши? Это ж, мабуть... Все в перчатках, ага, с маской на лице. И маска? И очки, потому что дышать стеклом вредно. Угу. Пыльца есть. Дітям не советую этим заниматься. Дітям не можна цим займатися. Ну, угу. Насправді, потому, так. Тому що у мене дітки, я кружок вела, і вже підготовленим матеріалом, угу, більш крупні детальки, вони використовували, я їх навчила, як це робити. А от самим готувати це не можна. Не розрішаю. Ну, нехай вже там, наприклад, вони будуть старшими, підростуть, вже потім будуть готувати матеріал. А як ви його? Ви загортаєте його в декілька, да, тканин? Чи що треба, щоб вже не прорізати? Ну, в бумагу. А, в папір. В плотний картон. Один, потом еще в другой, он быстро прорывается, и поэтому надо много светлого. И еще тоді, молотком б'єте, чи чим? Угу. Молотком? Да, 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 да. Вам ніхто не допомагає? Можливо, нет, ваші родичі нет могли б взятися за цю справу і побити вам, нет, так, як потрібно? Ні. Ну, а потім далі ви вже сортуєте, дивитесь, яке скло у вас там, да, залишилося. Да. Чи у руки заганяли ви, коли
знаєте, як буває, працюєш наче в рукавичках, але все одно вони ж дуже швидко проріжуться. Рідко, але бувало, якщо остренький такий кончик попадав, ну, тут же винімала. Далеко. Угу. Тобто ви на це далі уваги не звертаєте. Ну, я вже сильно бачу, що настільки творча людина, що вам на це просто ніколи звертати увагу. А з приводу ось таких топіарів, які ви сьогодні принесли ще до нашої студії, надзвичайно гарні. Вони можуть бути прикрасою для і робочого столу, і просто для того, щоб радіти і дивитися на ці дерева. Ну, от я покажу ближче. Подивіться, які гарні. Насправді, такі вони екзотичні, дуже південні рослини. І ось тут я бачу, скільки тут роботи. І мох треба було викласти, і зробити саму деревину. З чого це все зроблено? Значить, з чого почалось? Тоже бачила, продавались готові йолочки, деревця в магазині. Ходила, любувалась. І мені однажды говорять, а зачем ви будете покупати? Попробуйте самі. Вот у нас є веточки, вот такие веточки искусственные продавались. Найдете ствол. Угу. Ну, это была зима. И я... И пошли вы шукать. Я пошла по кустам смотреть, где же такой красивой формы ствол. Угу. Вот это моя первая работа. Це перша робота ми, да, ми з вами зараз розглядаємо. Начала. Дуже гарно. Із угу. шелковиці знайшла ствол. Ну, треба ж куди-то встановити. Хотілося дуже швидко зробити. Пришлось пепельницу у сина забрати. Ну, я думаю, що він не образився. Заради такої краси, то можна і це зробити. Установила в алебастр. Алебастр з водичкою. І потім муж помог просверлити дирочки, щоб вставити веточки. І от так появилась моя перша робота. Я дивлюся, що тут дуже багато різних таких етапів створення цієї роботи. По-перше, треба зробити дно, треба, щоб міцно трималася деревина, потім її дуже добре і міцно затиснути, закріпити, і щоб це ж схоже було на натуральне, так? А потім ось це дерево, його теж ви обробляли, бо я дивлюся, що тут воно з одного боку тут є ніби дупло, з іншого... Це попала так? Така веточка. Так, просто потрапила, да, така, да, нічого, да, собі. А гілочки оці, вони ж теж дуже схожі на натуральні. А це іскусственні веточки, я їх розрізала на елементи і вже створила так. І тут шишечки є. Прямо на веточки були. Гарно, просто, ну, надзвичайно гарно, це зроблено все. А є ще ось такі у вазонах. Ось я дивлюсь, іще такі гарні, теж екзотичні рослини. Коли видно, що ця рослинка тут мохом покрита чи ще чимось, так, то воно ще тут стає ще кращою. Вона додає реалізму, реалістичності, ось ця робота. Це теж ветки, іскусственні листики покупала, а ствол – это самое главное в этих работах – найти интересную ветку, такую изогнутую. Угу. И, ну, дуже гарно, горшочек, да, подбираю угу. каждой ветки, соответственно, горшочек. Я вам дивлюсь, яка у вас біля вас он там стоїть. Бачите, гілочку, де ви знайшли таку? Вона закручена, угу. як змія. Это орех такой. Угу. Ви не лише бите скло в себе, колекціонуєте, а й гілочки. Так, да, коли гуляю по лісу, я все время ищу інтересні ветки. Не прямі, а от іменно, щоб вони були такі дуже закручені. Гарні, просто надзвичайно. А от ця гілочка, це проволока толста. І зогнула я її, обмотала. І отакий, така зимова краса. І потім почала детальками от такими обклеювати. Угу. І от вийшла така. Ну, що ж можна придумати, так? Головне, що якщо у вас є фантазія, можна зробити якісь дуже гарні дерева, так? А тут екзотичні такі, більше східні, південні, вибачте, дерева. А можна зробити і ті, які у нас, наприклад, є, так? А з такими листочками, з більш розлогим таким от корінням, таке, яке є, так? А ми ж бачимо, скільки всього є насправді. Я много деревьев сделала комнатные, полный рост. Такие лимон, береза. Нічого собі, величезні такі. Да, ну, да, це да. студію важко принести, да, насправді, да, такі дерева, але дуже хочеться побачити, як хотіла вони виглядають. Хотіла фотографії, просто забила. Великі. Вони в ріст людини, так? Да. Угу. А це взагалі, мабуть, дуже складно зробити такі великі розміри. Ну,
одинаково. Однаково так само. Тільки треба теж інтересний знайти ствол. Це ж хтось це... повинен вам допомагати, принести додому маленьку гілочку, це ще нічого. Там розбити скло, можливо, теж важко, але ще можна. А принести величезну деревину додому, то я не знаю. І це ви самі все носите. Ну, я ношу, а муж допомагає мені отверстия в веточках делать и укреплять. И у вас вдома такие две деревини ще є? Чи це не для дому? Не для дому, я для офісів делала, для друзей. Так. Закази були такі. Ну, просто неймовірно. Пані Олю, я насправді вдячна вам за цю всю красу, яку ви принесли до нашої студії. І ми змогли тут помилуватися. А ще і тепер знаємо, як можна зробити це все. Як можна нафантазувати собі ось таку гарну зиму, наприклад, чи весну. Чи можна навіть отакі дерева дуже гарні зробити. Я так думаю, що люди, у яких трошки є фантазії, є бажання, є хист до таких робіт, вони спробують і зроблять для себе теж таку красу. Я вам бажаю творчих успіхів. Приходьте спасибо ще до нашої студії. Вам, я сподіваюся, що і рада, якщо кому-то допоможуть мої совети. Звичайно. Ну що ж, ми завершимо на цьому нашу програму. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.